Здравствуйте, друзья! Я продолжаю собирать информацию о военных преступлениях российской армии в Буче. На этот раз я поговорил с сотрудником местной администрации, которого зовут Игорь Барткев. Он был в городе во время оккупации, и он рассказал, как российские оккупанты убили его знакомого по имени Алексей Побегай, а также застрелили волонтерку по имени Жанна Каменева, которая пыталась помочь жителям Бучи выезжать из города. Дальше просто его рассказ. У нас військових таких частин наших Збройних сил у нас в Бучі не було. Тобто військових не було. Це в більшості це цивільні. Так, серед цих цивільних були і колишні атошники. Так, це через, серед цих цивільних були і люди, які записувалися в добровольці, але ж більше нічого вони не робили. Тобто, а в більшості це все цивільні люди, яких стріляли. Чого їх вбивали, я не знаю, пояснення такого не можна дати. Тому що одна людина вийшла просто-напросто на вулицю її, чи подивитися, чи покурити, чи за харчами, і її вбили, а інша могла пройтись і 100 метрів, і 200, і нічого їй не зробили. Однакові могли бути ситуації, але результати були, звісно, інші. Чому людей, тих самих цивільних, катували, зав'язували там руки і здивались, били, вбивали, я не можу зрозуміти. Це у них просто-напросто якийсь там русський мір чи російські там традиції такі. Бо я так розумію, що є певні правила ведення військових дій, але для них закон не писаний, я не знаю. Тому що цивільні, можливо, тому що цивільні не могли дати певну відсіч, у них не було зброї, тому з ними легше було розправлятися. Чому цим місцем концентрації цих злочинів саме стала вулиця Яблунська? Що там було таке? Звідти було зручно стріляти. Через те, що там вони знаходилися, там були їх певні там штаби, і того вони людей там і вбивали, і катували, і не дозволяли, щоб вони там ходили. У мене товариш, як я знаю, його було оголошено, що він вбитий, але не знаю, на жаль або на щастя, я не знайшов, немає і його могили, і не був опізнаний серед вбитих і невідомих. Його, вивели, його водили по вулиці, у сусідів запитували, бо хто це, що це. І коли піднімали там той же самий мішок з голови, люди бачили, що його лице чорне вже від цих всіх синяків і від побиття, від крові запеклої. Запитували, хто це, що це. Так, кажуть, це наш бізнесмен, у нього тут магазинчик є, він тут проживає, і ніякий він не військовий, нічого, наш місцевий. Але після цього його просто-напросто не бачили, подумали, що його вбили. На жаль, можливо, він знаходиться в полоні, а можливо, десь, звісно, що його вбили. Нема трупа, але, Тобто просто зник, да? Зник, так. Було оголошено, що його, бо так як його останній раз бачили, то багато хто подумав, що і записали, що його вбити. Але немає могили, труп не впізнаний, бо робили декілька разів ДНК, шукали, не збіглися. А як його звати? Його звати Олексій Побігай. Так же саме вже і писали, мене знайома, я з нею колись їздив іще в 2014 році в Дебальцево, вона до чоловіка займалася волонтерством, Жанна Каменева, то вона на Яблонській вулиці її підбили, і в машині вона її знайома із сином, і теж там знайома похилого віку, вони просто-напросто згоріли. І коли вже у квітні наші війська зайшли, то декілька днів думали, що там нікого нема, а потім вже коли подивилися в машині, то з'ясували, що там трупи обгорівші просто-напросто, тоді тільки побачили. Вони були волонтери?
Вона була волонтером. В неї чоловік в АТО і до сих пір служить, слава Богу. Але вона вивезла своїх родичів, дітей, сім'ю, але приїхала інші вивозити, допомагати інших. Вона завжди допомагала. Коли виїжджала на Ірпінь по Яблонській вулиці, її вбили. Розстріляли і машина згоріла просто-напросто. Вони згоріли заживо. Вони були не знаю. просто мирні, везли щось. Звісно, вони виїжджали. У нас багато, які люди їхали і розстрілювали. Тобто тут теж треба було обережно, що машина, яка швидко дуже їде, і їх без будь-яких попереджувань стріляли там або з пушки, або з кулеметів, розстрілювали. Те, що на машинах люди писали діти або люди, це не мало значення, в принципі. Я собираю все новые и новые свидетельства из Бучи, и рассказы самых разных людей, как видим, совпадают. Все они рассказывают одно и то же. Российские военные не жалели никого, не щадили ни женщин, ни детей, расстреливали все подряд автомобили. Все это, конечно, никогда не должно быть забыто. Поэтому помогите распространить эту информацию и обязательно подписывайтесь на канал.